Збройні сили йдуть з лівого берега. Байден сходить з дистанції, а той, хто думав, що треба просто перестати стріляти, постав перед тим, хто думає, що треба просто попросити Путіна не лізти в Україну. Вітаю, друзі, я Олена Трибошна, це канал «Є питання», субота, 20 липня сьогодні. Коротко підіб'ємо деякі підсумки тижня, що минає, якщо у вас буде світло, інтернет і вільних 20 хвилин. Не забудьте натиснути вподобайку, підписатись на «Є питання» і задонатити на 12-й загін спецпризначення підрозділи БПЛА, якого працюють на Харківщині і Запоріжжі. Ми допомагаємо хлопцям робити дрони і закривати поточні потреби, або купити якусь з наших футболок на маркетплейсі Каста, весь прибуток від продажу яких ми теж передаємо їм. До речі, на маркетплейсі Каста цього тижня з'явилися ще й сумки-шопери з написом «Є питання, кому потрібно у господарстві» і просто для краси, всі посилання в описі під цим відео. Дякую всім, хто донатить і купує. Поїхали! Цього тижня стало відомо, що сили оборони відійшли з села Кринки на лівому березі Дніпра на Херсонщині. Ввечері 16 липня про це повідомили Суспільне та Українська правда, які посилались на джерела в Генштабі та морській піхоті. За словами військових, це стало ще нібито декілька тижнів тому. Причиною озвучувалось те, що в Кринках все було настільки розбито, що утримуватись там стало остаточно неможливо. Генштаб повідомлення про можливий вихід з Кринок не підтверджував. Речник оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Дмитро Лиховій в ефірі телемарафону і інших ЗМІ говорив, що ситуація не така критична, як її інтерпретують деякі медіа і блогери, що сили оборони України продовжують виконувати завдання на лівому березі Дніпра. Зокрема, він сказав, що з основних позицій в селі військові перейшли на ті позиції, на яких можливо тримати оборону, і бойові дії, атаки противника і відбиття штурмів відбуваються на декількох локаціях на лівобережжі Дніпра, і це не тільки Кринки. Село Кринки у Херсонській області українські морські піхотинці відбили в жовтні 23-го. Вважалось, що воно може стати плацдармом, з якого можна спробувати в подальшому розгорнути наступ на Крим. Втім, цього не сталося. Позиції на лівому березі утримувались вкрай складно і з великими втратами. Головним аргументом на користь того, що плацдарм треба було продовжувати утримувати, звучало те, що це сковувало значну частину російських сил на півдні. Тобто мета була схожою на ту, яку переслідували росіяни, коли пішли в другий наступ на Харків, наприклад, відтягнути наші сили з Донеччини. За деякими оцінками, в момент, коли силам оборони вдалося створити плацдарм на Дніпрі, наприкінці минулого року російське угрупування там налічувало близько 60 тисяч. І за цей час їм довелось збільшити його вдвічі, відтягнувши сили з інших напрямків. В останні кілька місяців окремі військові, аналітики і нардепи критикували Генштаб за утримання плацдарму в Кринках попри великі втрати. І за сам факт продовження операції, в якій військових посилали на завдання в один кінець, за те, що особовий склад ішов на завдання без належно поставленої задачі і без відповідного забезпечення. Одним з тих, на чию адресу звучали звинувачення в невиправданості операції в Кринках, був генерал Юрій Содоль. Цього тижня профільний парламентський комітет погрожував винести питання високих втрат в Кринках і загалом операцію на розгляд комітету. Безвісти зниклими в селі Кринки за час проведення операції на лівому березі Дніпра в Херсонській області вважаються 788 українських військових, повідомило цього тижня видання «Слідство Інфо», посилаючись на дані поліції. Крім них, вивезти і поховати з Кринків вдалося тіла 262 захисників. Мої колеги цього тижня, Альона Савіна, повернулися з відрядження на Херсонщину, де зустрічались в тому числі з тими військовими, які працювали на лівому березі і в Кринках. Наступного тижня покажемо вам, що вони розповідають про операції там. Одеса, яка вже 2,5 роки є мішенню для ракетних атак, цього тижня, здається, нарешті отримала захист від балістичних ракет. На це офіційно натякнув, можна так казати, речник ВМС Дмитро Плетенчук. В п'ятницю вранці він написав: ракету «Іскандер», що вчора атакувала Одеську область, було збито. Знакова подія. Кілька попередніх ракет били по нашій портовій інфраструктурі. Хтось назвав це зайвим інформуванням ворога, але на той момент в соцмережах вже масово блукало відео збиття цієї самої російської балістичної ракети над Одещиною.
Хоча росіяни і без соцмереж знають, скільки її аналогів нетів збивають сили оборони і чим. У випадку з балістичними іскандерами варіантів не дуже багато. Це або Петріот, або Самп-Ті. В останні тижні, і особливо в рамках святкування ювілею НАТО у Вашингтоні, Україні було обіцяно 4 Петріоти і 1 Самп-Ті. Окрім іскандерів, ці комплекси спроможні перехоплювати інші типи ракет – високошвидкісні «Онікс», Х-22, «Кинджал» і «Циркон». Ймовірно, хтось з цих звірів вже прибув і влаштував знакову подію в Одесі, з чим я обережно одеситів вітаю. Бо це все ще, звісно, поки що лише припущення і розшифровки офіційних натяків Генштабу. Дуже по-одеськи. Вибори у Сполучених Штатах. Тиждень, що йде, ще більше посилив відчуття того, що переможець виборів стає все більш безальтернативним, а Штати все ближче до політичного вибуху, якщо не прилетить ще якийсь чорний лебідь, яким тиждень тому прилетіла куля в парі сантиметрів від черепу Трампа. Однією кулею, перепрошую за каламбур, проведення вбило двох зайців. З одного боку, ще більше консолідувало виборців Трампа навколо Трампа, який вже тепер точно стало ясно, що Божий обранець. А з іншого боку, здається, цей замах став останньою краплею і переламним моментом для лідера іншого табору і для компанії Байдена, який, спостерігаючи за тим, що відбувається в таборі Трампа, і за тим, як падають його власні рейтинги і підтримка, не виключено, що навіть цими вихідними вже може погодитись відійти в бік. Про те, що відбувається в таборі Трампа і про обраного ним майбутнього віце-президента Сполучених Штатів Америки, американська мрія Джей Ді Венс, я детально розповідала ось тут цього тижня. У цієї пари цей тиждень пройшов під знаком з'їзду республіканців і суцільного передвиборчого тріумфу, ну як і мало би бути після того, як хтось народився вдруге. Діаметрально протилежна атмосфера була у таборі демократів. Цього тижня звідти надійшло багато сигналів про те, що зняття Байдена може бути справою часу. Президент, який категорично заперечував навіть ймовірність зняття в понеділок, ніби мимохідь заявив, про що може вийти з перегонів за порадою лікарів. Наступного ж дня Білий Дім повідомив, що у Байдена коронавірус, і він скасував участь у передвиборчих заходах на певний час. Заклики демократів до президента Сполучених Штатів піти лунають все гучніше. В різній формі – від публічних у ЗМІ до промовистого мовчання. Їх вже озвучили лідери Конгресу, колишня спікерка Ненсі Пелосі, дуже близький до Байдена Обама і, зрештою, його власна родина. Там стали обговорювати, як міг би виглядати вихід Байдена з перегонів. Цього ж тижня демократи і, очевидно, сам Байден, як повідомляють американські ЗМІ, побачили партійну закриту соціологію. Вона показала, що рейтинги Байдена в так званих ключових штатах, тобто тих, які традиційно не схильні ні до республіканської, ні до демократичної партії, і результати голосування, в яких визначають долю всіх виборів, сумні. Будь-хто, кого розглядають альтернативним кандидатом у президенти від демократів, а це сенатори і губернатори, набирає більше за Байдена в середньому на 3% пункти. Навіть Камала Гарріс, яка серед американських виборців не дуже популярна. Декілька американських ЗМІ повідомили наприкінці тижня, що вже до понеділка Байден може добровільно погодитись знятись з гонки. В такому разі демократична партія обиратиме іншого кандидата у президенти або до з'їзду, або на з'їзді всередині серпня. Байдену в будь-якому разі одужання. П'ятницю CNN повідомило, що Трамп і Зеленський планують провести телефонну розмову того ж дня. Це була б перша їхня розмова з моменту, коли Трамп залишив Білий Дім. На момент запису розмова ще не відбулась, та і про що вона була, ніхто не розкаже, навіть якби відбулась. Ймовірно, однією з тем мала би бути війна і постійні заяви Трампа про його сакральне знання, як її швидко закінчити. Днем раніше в інтерв'ю Bloomberg Трамп запевняв, що за часів його президентства нам ніколи не загрожувала війна. Цитую, ми з Путіним дуже добре ладнали, у нас були хороші стосунки, він би ніколи не поліз в Україну. Я казав, ніколи, ніколи не лізь в Україну, казав Трамп в інтерв'ю. Хотіла би я послухати розмову про те, як закінчити війну у виконанні того, хто вважав, що треба просто перестати стріляти, з тим, хто думає, що треба було просто попросити Путіна не лізти в Україну. Далі будуть власне хроніки політборделі.
Офіс генпрокурора тільки відгріб за один скандал із заступником генпрокурора Костіна Дмитром Вербицьким, розкішне життя і шикарну нерухомість якого показали ЗМІ. Вербицький звільнився, до речі. Як над офісом генпрокурора знову зійшлись грозові хмари. Точніше, злетілись працівники НАБУ і САП. У вівторок, 16 липня, детективи антикорупційного бюро разом із прокурорами спеціалізованої антикорупційної прокуратури викрили аж двох прокурорів офісу генпрокурора на одержанні хабаря – 170 тисяч доларів. За версією правоохоронців, прокурори отримали ці кошти нібито за те, щоб закрити кримінальне провадження про незаконне відчуження землі посадовцями Бучанської виправної колонії в інтересах якогось приватного забудовника. Поки один з прокурорів отримав підозру, це Олег Гунько. 18 липня Вищий антикорсуд обрав запобіжний захід Гуньку. Прокурора відправили у СІЗО з альтернативою застави у 4 мільйони гривень. Прокурор Офісу генпрокурора Гунько стверджує, що закриття справи було погоджено згори. А саме із заступницею Костіна Вікторією Літвіновою та керівником відділу генпрокуратури. Кошти до Літвінової так і не дійшли. 10 тисяч доларів знайшли у Гунька вдома, стільки ж у другого фігуранта справи, а решту 150 тисяч доларів в сейфі в кабінеті Гунька. Вони нібито призначались працівникам генпрокуратури, ДБР і експерту, який мав встановити відсутність збитків у справі Бучанської колонії. З 2016 року прокурор Олег Гунько працює в Генпрокуратурі, до того він працював у Хмельницькій прокуратурі. Цікаво, що у жовтні того ж таки 2016 року Гунько проходив співбесіди на прокурора спеціалізованої антикорупційної прокуратури, туди його не взяли. А от в Генпрокуратурі він згодився і надовго закріпився. До речі, прекрасна ілюстрація до того, коли прокурорів обирають за конкурсом, а коли за знайомством, ймовірно. Але який куратор правоохоронної системи, такі правоохоронці. У понеділок, 15 липня, редакція «Бігус.Інфо» опублікувала розслідування про долю медведчуківських активів в Україні. Чи їх заарештували, чи націоналізували, чи знайшли вони собі нових власників через прозорі механізми адміністрування і продажу націоналізованих активів. Відповідь на все це одна – ні. Хоча на одне питання відповідь все ж неоднозначна, бо нові власники у компанії Медведчука все-таки з'явились. І там стирчать вуха заступника голови Офісу президента Олега Татарова, стверджують журналісти. Спочатку правоохоронці, попри ухвалу суду, забули заарештувати три компанії, в яких через кіпрську контору сидів Медведчук. Про ще одну контору правоохоронці забули просто. Взагалі, вона не фігурувала ні в яких матеріалах слідства. Потім у тих трьох компаній почали переписуватись і змінюватись власники. Спершу частками Медведчука володів охоронець нардепа ОПЗЖ Столара, а потім частки охоронця і самого Столара рейдернуло таке собі міжнародне тріо. Болгарин із кримінальним минулим Петро Стограмаджан, латвієць Вадим Іванов і київський бізнесмен Валерій Міщенко, вуха якого стирчали раніше в компанії тестя Олега Татарова. Згодом в офісі генпрокурора помітили, що їх засікли журналісти «Бігус.Інфо» і відкатали все назад до міжнародного тріо та охоронця Столара. Бізнесменам із-за кордону не сподобалось, як їх кинули, і вони пішли до суду. І виграли. Виграли завдяки кривій роботі правоохоронців, які спочатку забули активи заарештувати, а потім забули вчасно оскаржити через Мін'юст незаконну зміну власників. І так три компанії, які мали бути заарештовані, повернулись до болгарина, латвійця і бізнесмена Міщенка. А четверта контора, яку спершу навіть не заарештовували, якої не було в ухвалі суду, перейшла до бізнесмена Міщенка і вже почала навіть будівництво нового ЖК на березі Дніпра на київських Осокорках. І це не останній приклад роботи не в ті ворота з боку правоохоронців за цей тиждень під кураторством талановитого і незамінного менеджера на Банковій. Той же такий кейс із депутатом «Слуги народу» Задорожнім, про який я розповідала вже двічі, але буде на біс. У вашій фракції також є люди, які брали хабарі. Нардеп «Слуги народу» вимагав хабар у розмірі 14% від суми контракту на ремонт водогону, з яких 4% мали відійти правоохоронцям – СБУ, прокуратурі, Нацполу. Їм 4% призначались за те, щоб вони не створювали штучних перешкод у тендері на відновлення. Це, якщо хтось не в курсі, одна з головних робочих моделей правоохоронних органів. Створюєш проблеми комусь, отримуєш мзду, потім вирішуєш створені тобою ж проблеми. Поки правоохоронці курця світяться в корупційних скандалах і отримують підозри, правоохоронці здорової людини, тобто антикорупційні органи, їх ловлять. Втім, один із антикорупційних органів таки
занедужав. Мова йде про Національне антикорупційне бюро. Цього тижня з'явились хоч якісь подробиці щодо того, як же ж просувається розслідування зливів справ працівниками самого Національного антикорупційного бюро. В понеділок, 15 липня, антикорупційний комітет Верховної Ради провів відкрите виїзне засідання в будівлі НАБУ за участі директора бюро Семена Кривоноса. Після засідання голова комітету нардепка Анастасія Радіна розповіла і про кількість службових і кримінальних розслідувань, які ведуться в НАБУ, і про їхній стан, і про майбутнє самого НАБУ, коли ці розслідування будуть завершені. Директор НАБУ нас проінформував, що існує два службові розслідування, які мають бути, от принаймні одне з яких має бути закінчено протягом тижня. У п'ятницю, 19 липня, НАБУ дійсно проінформувало, що одне службове розслідування завершено. Що знайшли, не повідомляють. Далі рішення за дисциплінарною комісією і директором бюро. І директор антикорупційного бюро має ухвалити рішення щодо застосування дисциплінарних санкцій до людей, причетних до порушень правил роботи антикорупційного бюро. Це його дискреція, його відповідальність, і він має показати, що він бореться за незалежність антикорупційного бюро. Невідомо поки, за що бореться Семен Кривонос, Ростин покаже. Службових розслідувань в бюро два. По одному з них ми маємо отримати притомну відповідь від Кривоноса впродовж найближчого місяця. Окрім них, відкрито кримінальне провадження, в рамках якого спеціалізована антикорупційна прокуратура разом із управлінням внутрішнього контролю НАБУ проводила в травні обшуки у працівника НАБУ і у речника банкової Біркадзе. 37 мільярдів ми тільки вкрали. Розслідування, нагадаю, почали після того, як один з детективів НАБУ, перебираючи файли з арештованих телефонів куратора з Банкової Юрія Голика, знайшов фотографії переписок Біркадзе і Голика, які могли свідчити, що з бюро зливали інформацію фігурантам розслідувань. Детектив написав службову записку, в якій про це доповів. Внутрішнє службове розслідування в НАБУ одне стосується тиску на викривача, того самого детектива, який написав службову записку про знайдені переписки в телефоні Голика. Воно і завершилось цієї п'ятниці. Друге внутрішнє розслідування НАБУ почало після того, як «Українська правда» написала, що директор НАБУ міг давати наказ детективам не проводити обшуків у голови «Нафтогазу» Олексія Чернишова, близької до банкової людини. В НАБУ шукають, хто злив інформацію про це українській правді. Важливо, що службового розслідування щодо саме витоків інформації Голику з НАБУ немає. Голова антикоркомітету Радіна розказала після засідання спільного з Кривоносом, що в НАБУ, бачите, не вбачають доцільності. Хоча саме таке службове розслідування дозволило б швидко звільнити причетних до зливів інформації. Ну і, власне, про причетних до зливів. ГІЗО Углава, перший заступник директора НАБУ, цього тижня пройшов поліграф. Типу, щоб довести свою невинуватість. Проте проходив він його не в НАБУ, а у поліграфолога, який проводив колись тестування на поліграфі судді Верховного суду Богдана Львова, у якого підозрюють наявність російського паспорта. Крім них, на поліграфі довести свою білопухнастість намагались такі одіозні персонажі, як Олександр Буратіно-Дубінський, його подільник Костянтин Кулик і Олександр Лієв, фігурант справи про розкрадання зброї через львівський арсенал. У НАБУ повідомили цього тижня, що надавали можливість Углаві пройти поліграф прямо в НАБУ. І навіть наполегливо запрошували зробити це, але Углава відмовився. Для мене, колеги, це виглядає, чесно кажучи, дивно. Ну і нарешті ми отримали цього тижня відповідь на питання, що ж буде з НАБУ, якщо НАБУ не зможе з'ясувати, хто у них там джерело зливів. НАБУ може спіткати доля Бюро економічної безпеки і великої переатестації з перевіркою усіх від голови бюро до рядових детективів. Якщо антикорупційне бюро покаже, що не спроможне самостійно розслідувати такі речі, то ми змушені будемо реагувати законодавчо. Наприклад, ми нещодавно ухвалили зміни до закону про БЕБ, які передбачили переатестацію співробітників БЕБ, зокрема і керівництва. Аналогічно може бути розглянуто щодо антикорупційного бюро, якщо антикорупційне бюро покаже неспроможність боротися із своїми проблемами самостійно.
Десь такі новини. Ситуація по розслідуванням всередині самого НАБУ станом на кінець цього тижня. Хворієш з правоохоронцями Татарова на одну хворобу, отримуєш однакові ліки. Що а НАБУ треба вилікувати? Якщо нардепи президентської фракції настільки не соромляться і не бояться, що прямо в раді кажуть, що беруть хабарі. У вашій фракції також є люди, які брали хабарі. Просто на хвилиночку і на останок. Якщо 14% це те, що лишається в кишенях нардепів, правоохоронців і усіх інших, хто крошує гроші на відновлення і відбудову, то 14% від усіх тих мільярдів, які йдуть на відновлення і відбудову, це шалені гроші. Це, може ж, податки, військовий збір не треба буде піднімати, якби мародери не крали по 14%. Крамольна якась думка, хоча не більш крамольна, ніж проголосований цього тижня владою законопроект про відкуп від СІЗО. Пропозиція дозволити владі не сидіти, якщо її зловили, але вона покаялась і віддала те, що вкрала. Понять і простіть. Не забути і не пробачити до наступних виборів, для того ми тут про весь цей треш і розповідаємо щодня, щоб потім не списували на те, що у українців коротка пам'ять. На цьому сьогодні все. Побачимось наступного тижня. Покажемо вам з понеділка тих, хто вийшов з кринок, і розкажемо, як зживе зараз цим літом забутий усіма Херсон. Бережіть себе, близьких і військових. Не забувайте донат, якщо є чим, на наш 12-й загін спецпризначення в тому числі. Буду вдячна вам. Спокійного вам залишку вихідних і залишку літа. Не відкладайте також підготовку до зими. Вчора ось тут, чи в описі під цим відео, розповідала, чому виживання громадян цієї зими буде справою рук самих громадян цієї країни. На цій оптимістичній ноті побачимось до понеділка.